За минулу добу російські окупаційні війська знову порушували Мінські угоди. Супротивник 42 рази обстріляв позиції сил АТО, в тому числі із зброї заборонених калібрів. На Луганщині вогню гранатометів різних систем протистояли позиції українських захисників у Жовтому, Новоолександрівці, Новозванівці та Попасній. У Попасній також супротивник застосував міномети калібру 82 мм. Під час цього обстрілу старшина першої статті Олександр Шелепун загинув. Це сталося 11 серпня 2016 року в зоні АТО в районі міста Золоте Попаснянського району. Олександру було 45. В юності він проходив строкову службу на флоті. 3 роки ходив на судах і підводних човнах. Наразі встиг прослужити лише 3 місяці. В АТО перебував за контрактом. Був водієм противотанково-кулеметному взводі 1-ї мотопіхотної роти 9-го батальйону 59-ї бригади. Олександра поховали на батьківщині в селі Морозівка Погребищенського району на Вінниччині, де проживають його матір з сестрою. Неподалік, в місті Лінці, у Олександра залишилися дружина і 4 доньки від попередніх шлюбів. 2 з них – неповнолітні. За допомоги благодійної платформи People Help People дівчаткам допомагають небайдужі люди. З дня загибелі Олександра наразі минуло вже 2 роки. Як виконуються обіцянки, що щедро роздавалися під час похорон про допомогу близьким людям загиблого атовця? Про це ми дізнавалися у матері сестри Олександра. Вам обіцяли поставити пам'ятник і ремонт хати зробити. От, поставили пам'ятник за рік. На силу я виїздила, дали кошти на пам'ятник. Поставили пам'ятник. Ось пам'ятник, про який говорила сестра. Заради нього вона оббивала пороги інстанції, щоб надіслали гроші, ті, що були обіцяні. Чиновників або жаба давить, або ще не навчені віддавати від серця вчасно і з повагою, з розумінням і співчуттям до тих, хто зазнав непоправної втрати. До того ж, незаможних, бо на 8% річних з паїв, які, по іронії долі, орендує в них верховний головнокомандувач, він же президент держави і олігарх, не те, що багатим не станеш, дах будинку не перекриєш і вікна не заміниш, але верховний цим не переймається. Було обстеження хати, приїжджали з Погребищ. От. Комісія приїжджала. Да, мамо, що вони там заміри робили? Технічна документація. Технічна документація, так. Вивели хату. Був головний архітектор тоді, Коріненко. І в планах було замінити вікна. Вікна і кришу. Ну, пройшло вже 2 роки і до цього часу не виконано. Ну, 11 серпня було 2 роки, як брат загинув, і дали тільки дали в кінці липня, кошти перечислили мені 36 тисяч, і це я закупила стройматеріал і зробила кришу. А за роботу немає кошти? Не розраховані за роботу. На даний час за роботу із хлопцями нема чим розрахуватися. Міська рада має скликати сесію і виділити 14 тисяч, щоб розрахуватися з хлопцями. У 2017 році, в серпні, якраз на роковини з дня загибелі Олександра, за рішенням сільради військовий меморіал в центрі села поповнився 2 обелісками воїнів АТО, вихідцями з Морозівської територіальної громади, нашого героя Олександра Шелепуна і Сергія Зулінського, який загинув у 2015 році. Таким чином сільрада поставила край монополії на меморіал, згідно якої усі герої села мусили належати до радянського минулого. Сподіваємося, що сільські обранці не звернуть з українського напрямку і, можливо, колись візьмуться відновити справедливість щодо пам'яті жертв радянського тоталітарізму. Але, як з'ясувалося, обелиски встановлювати значно легше, вигідніше і престижніше, ніж нові вікна і двері на будинку матері героя з того ж самого обеліску. Бо обеліск бачать усі, а вставлені вікна – одиниці. Політичного капіталу на цьому не заробиш. А що з вікнами? Обіцяли поміняти, але коштів ніхто більш ніяк не дає. Волонтери теж також не допомагають. Ніхто. Ніхто нічого не допомагає. Ніхто. Тільки на 9 травня що дають? Подарунок. Подарунок. І на 9 травня одіяло дали маму. Одіяло дали вам. Від сільської ради. Да, від сільської ради. А від Тігіпка, від Порошенка не давали нічого? Не давали нічого.
Нагадаємо про пана Тегібка. Люди пам'ятають його за неймовірний вчинок. За радянські часи він сам себе висунув у першій секретарі обкому комсомолу і виграв. Пізніше став керівником Нацбанку, заступником голови партії регіонів, керував виборчим штабом Януковича і був ним битий. Пан Тегібко, голова партії «Сильна Україна», нардеп трьох скликань, балотувався президент і замішаний у відмиванні грошей. Мультимільйонер, олігарх, орендує 1000 гектарів паїв у Морозівській сільраді і, скоріш за все, висуне свою кандидатуру в президенти на виборах наступного року. Тут у вас Порошенко бере паї і Тегібко, да, в оренду? Так. Але від них ніякої допомоги не було? Ні. Ми звернулися з цього приводу до голови Морозівської сільради. Що зробити? Що за вас привело? Там ми були тільки що в матері, хату перекрили. Чи ні, що там треба косяки і лінівки поставити? Ну, хата накрита, але все-таки там питання є по вікнах. Чи це не проблема? Раз ви знаєте, що в державній структурі розмова точилася довго. Дмитро Профирович весь час з'їжджав з теми на грандіозні плани розбудови села. Тікав у далеке щасливе майбутнє, а ми його весь час повертали назад до прозабуття, до даху, віку не дверей. Врешті-решт він погодився сказати на камеру ось що. Що стосується нашого сьогоднішнього сьогодення, звичайно, найважчим питанням у нас є це, як нам вдячністю розрахуватись з тими людьми, які не пошкодували свого життя і сьогодні не шкодують на передових краях нашої батьківщини. Я маю в виду схід, де кожен день гибнуть або страдають фізично наші воїни. Село наше невеличке, але на сьогоднішній день у нас похоронено вже 2 наших односельчанина. Значить, ранений важко зараз перебуває в госпіталі Саша Продан. Що стосується наших хлопців, які не вернулися з того пекла, найважче становище сьогодні знаходиться сім'я Шелепуна. Звичайно, все, що від нас залежить, ми маємо зробити і більше. Тому що ми не будемо себе поважати і вважати людьми, якщо ми цього не зробимо. На сьогоднішній день, вже все 2 роки буде, як його похоронили, значить, перекритий дах хати в матері. Значить, планується в вересні місяці поміняти вікна. Звичайно, ми не зупинимося на цьому. І ті умови, в яких повинні бути жити, хоча вже матері, близькі цих людей, то, звичайно, ми хочемо зробити такі санітарні умови, сучасні. І це, я не думаю, що це така проблема, і ми це все зробимо. Обов'язково, звісно, ми не втрачаємо, так сказати, з поля зору сім'ю і в тому плані, що побутові умови повинні бути і смисл їх життя. Значить, буквально в прошлому році рідна сестра із чоловіком працювала при сільській раді через центр зайнятості. Вони заробили відповідну суму коштів, ми їм допомогли придбати корівчину, вони сьогодні її мають. Сестра дуже любить ухажувати за нею, хоча здоров'я, звісно, не дозволяє вже так, як треба, але тим не менше, для неї життя трошки інакше скрасилося. Звичайно, питання так, щоб аж змінити докорінно, не вдається, тому що вернути ми Сашка не можемо. А тим не менше, працювати на цьому поприщі потрібно. І ми будемо працювати. Ніхто від цього ніколи не відкажеться. І помиляється той, хто думає інакше. Тому що це наша земля. І захищали вони нашу землю. Тобто нас з вами, наше майбутнє. Ми будемо на цьому стояти до останнього. І ні в якому разі не треба забувати, що ще чекає нас впереді. Не виключено, що комусь із нас прийдеться піти туди і так же само взяти участь. Ми повірили голові, бо душу підкупала, що він колишній військовий, до того ж танкіст. Отже, з робітниками, що робили дах, сільрада розрахувалася, а в іншому пан голова не дотримав слова. Обіцяв запланований ремонт закінчити у вересні, наразі жовтень добігає кінця, а нічого не зрушилося. Звичайно, це не так ганебно, як обіцяти за тиждень зупинити війну або продати фабрику.
А втім, хто знає. Наприклад, Данте не розділяє вчинки за масштабами, пише, що усі, хто не дотримує слова, будуть мучитися в останньому, найстрашнішому дев'ятому колі пекла. І неважливо, що саме ти не зробив, не припинив війну чи не поставив вікна, підвів увесь народ чи одну жінку. Ти клієнт дев'ятого кола, разом з мороженим Кригу, Люцифером, Іудою та іншими не менш цікавими персонажами. Ми обов'язково навідаємося Морозівку ще раз, подивитися, що буде далі.